Доброго здоров'я всім українцям. Ми продовжуємо говорити про захист української землі, захист від викрадення політико-економічними методами. І в сьогоднішньому відео Віктор Іванович Шишкін, суддя Конституційного суду у відставці, розповість нам про те, як президенти України намагалися викрасти українську землю, викрасти отакими хитро зробленими політико-економічними методами. Я, власне, розпочну з процесу розпаювання, яке зробив Кучма в свій час. От дуже багато хто апелює до того, що священне право власності з'явилося в пайовиків, а священне право власника – продати землю. Насправді Кучма з самого початку абсолютно свідомо створював пайовиків, якраз знаючи, що принаймні 80% з них землю обробляти не будуть. Їм земля впала на голову, і яке природне бажання з'явиться? Продати. Ну і після того благодійники в вигляді Пінчука, Веревського, Косюка, Бахматюка, Порошенка і так далі прийдуть, ви хочете продати? Ну, а ми хочемо купити. І ощасливлять ті мільйони землевласників. Власне, розпаювання – це був перший такий фундаментальний злочин проти українського народу. І перший етап більшого злочину, власне, від викрадення української землі. Ну, Віктор Іванович, вам як безпосередньому учаснику процесу, учаснику протидії президентам, власне, вам слово. Якщо би я весь час з самого початку займався землею, мабуть, я більше би знав, тому що не може депутат одночасно займатися, я як одной депутатши. И могу даже сказать, Ветренко, когда она выступала с «Будь чего», я сказал, ну ты специалист от гинекологии до металлургии. Ну не может, она не, правда, не образилась на мой, не с Марченко, значит, уже не передо мной сидели, я в этом ряду, значит, им так сказал. Потому что, ну, нельзя быть, значит, таким вот шфаховым во всех аспектах. Тому, звичайно, за мою такую попереднюю працю судьи мне было доручено заниматься судоустроєм, прокурорським устроєм, правоохоронними органами. Тому, звичайно, акумуляція навколо землі особливої такої от уваги я в той період не приділяв. Але дискусії були дуже тривалі. Я трошки перескочу від Кучми, тому що на другому етапі, коли приймався земельний кодекс України, і тоді, здається, забыл Чужиночку, не Верещук, я был сегодня, Ващук. Ващук была доповідачом. Значит, тобто, якщо порівняти Конституцію з іншими законами, коли мова йшла про довго тривалась дискусії, протистояння дискусійні, то Земельний кодекс був на другому місці після Конституції. Звичайно, вітало дуже багато різних думок. Значить, не було одної сконцентрованої думки. І вона не народжувалась навіть в той дискусії. Я думаю, що це скоріше за браком знань. От сьогодні от ви розказувати можете, там, прочитав багато трудов європейських, американських, і економічних, і політологічних, і політико-економічних, значить, де можна аналізувати інші країни, історичний ход розвитку земельних відносин і як складника державних відносин, земельні відносини можуть бути складником державних відносин, значить, все сьогодні, значить, тоді, на превеликий жаль, всіх, хто тоді дискутував, їх незнання базувалося ще на марксизмі-ленінізмі і на деяких хапанутих теорії Заходу, але не глибинно, а поверхово. Тому, звичайно, йшли б дуже великі дискусії. І багато хто говорить, що от якщо б депутатів не підштовхнув Кучма своїм розпаюванням, то б і земельного кодексу не було, там ще щось. Кучма вчинив злочин. Ведь коли мова йде о кардинальній зміні суспільних відносин, і особливо тих відносин, які стосуються землі, земельних відносин, не буває, щоб це можна одним розчерком пера, як це зробив Кучма. Повинні бути підготовлені. От навіть якщо проаналізувати економічну політику, зокрема і земельну, і в
деревне, в сельском господарстве большевиков, то смотрите, новые, накинутые новые экономичные отношения через коммуны, через колхозы на первом этапе, они все же проваливались. Чому? Потому что не знали, как повести себя с засобами виробництва. Засоби виробництва были по-нашему были у кулака, якщо уже говорить про Украину. Значит, тобто у фермера, якщо говорить сегодняшнюю мовою. Значит, а когда они стали, значит, достоянием якогось коллектива, то в цьому коллективе не всегда находился хозяин, господарь. Дальше коллектив не знал, як коллективно обслуговывать вот эти вот засоби виробництва. Значит, тобто люди не были экономичными. Почему, например, кибуцы, как колхозы, фактически, это колхозы, да, в Израиле прижились. А тому, что люди до них шли долго, не за один день, так как это делали большевики с коммунами, с колхозами. Не за один день. Это, такие відношення не повинны пройти через сердце, через миски, через прочее. Значит. Але и зворотний процесс аналогично. Вот Кучма подписал распаювання колхозних земель. Так, что далее? Розірвали цілісну систему, яка працювала. Как мы там не говорили. Ведь никто не говорит, что в кибуцах есть эксплуатация, как сегодня говорят, что у нас в колхозах эксплуатация. Да, в колхозах эксплуатация, она и была политичная. Паспорта дали в 60-х роках. Это крепацкое право. В кибуцах в Израиле такого нема. Це кооперативна кооператив, форма добровольне об'єднання, кооператив, добровольне, добровільне об'єднання. Значить, і тут зразу, де були якісь налагоджені відносини економічні, я говорю про економічні, організаційно-економічні, значить, вони розриваються, і людина залишається з чим? От далі їй землю. А у неї що? Є засоби виробництва на цій землі? Нема. А в ней, ну, распаивать, в колхозе 10 тракторов, умовно, и 5 комбайнов, ну, умовно. А людей живет 200. Распаивать до останнего гвинтика. А людей живет 200. Комусь колесо, комусь кому-то кермо. 200 дворов. Нельзя же каждому двору разделить вот те вот комбайны, разделить вот те тракторы, и сивалки, и бороны. Значит, землю можно, ну, лаптики нарезать. Значит, тобто неподготовленность, она антинародная ця дія была, она нібито под формой народная, тому що кожному роздали. А що далі? А, по-перше, нема засобів. Далі, нема фінансів, щоб ці засоби достати і придбати. Навіть те ж саме паливо. Його ж треба купити. Звичайно. Значить, де фінанси? Далі, організаційні можливості і можливості трудовитрат. Ну вот, живет старушка, значит, она ходила в колхоз, стала колхозной пенсионеркой. Дети поехали в Киев учиться, в Одессу, в Львову. Значит, там учатся, землю некому обрабляти, а в ней пай. Вот что ей делать? Ну, лопатой она может пойти и вскопать 2 сотки для посадки помидора, картофеля. А 3 гектара. Да, а 3 гектара, а гектар, знаешь, что уже там 3. А 10 соток можно скопать? Ну, с большим накалом, якщо дед, якому там это самое 55-60 років, может еще 10 этих самых соток скопает. И то дуже важко соток. Я знаю, что такое копать. У нас была 1 сотка дома. Значит, тобто, И вот зачем ей вот цей вот пай? А экономичные эти все разорваны звездки. Звичайно. Тобто вот этот идиотизм имени Кучмы, неподготовленный. Я не говорю, что не надо было заниматься распаиванием, может и надо, но эти процессы должны быть поэтапно и проходить через какие-то промежные системные відносини и системные, мабуть, формування. Ну, насправді, як на мене, колгосп, дійсно, пам'ятаючи радянську спадщину, це було і визискування, і примусовість, і так далі. Але на момент вже 91-го року колгосп, це за своїми розмірами, за своєю економічною суттю, це був той самий західний агрохолдинг. Да.
В Європі середня величина агрохолдингу 2000 гектарів. Середня величина колгоспу в Україні 2,5. Від 2,5 до 4. 4, по-моєму, тисячі гектарів максимальний був. Але в чому суть, що це агрохолдинг? Виростили соняшник, вижали олію, олія пішла на ринок, жмих пішов там свиням чи вівцям і так далі. Тобто максимальна економічна ефективність і доцільність. При трансформації його в кооперативну власність, так, і щоб всі ставали співвласниками, при збереженні економічних механізмів залишалися б і робочі місця, і створювалася б висока додана вартість там, і так далі, і так далі. Систему свідомо порізали на шматки. Ну, щоб шматками якраз викупити. От це був злочин проти українського народу. Я тоді ще намікав, я по молодості, перед самою от нашою революцією 90-го року, 91-го року, значить, коли от гласність з'явилася і дозволено було багато чого читати, я перше, що прочитав, Чаянова о кооперації. Це 23-го року випуска. Брошурка, чи 25-го, я не пам'ятаю. Правда, Чаянова потім товариш Сталін розстріляв. Чи в 27-му, чи в 25-му. Але там було розписано, значить, про різні форми кооперативних відносин. Кооперація. І холдинги огромні земельні, там, де зерновий. І мікрохолдинги, там, де огородина. Тому що одне діло. І мікрохолдинги, де вирощують морковку, плоди і ягоди. І садове. Вони є різні. І тому, звичайно, що то, що натворив Кучма, це все гірше, ніж натворив товариш Ленін. Звичайно. Звичайно. Тому Кучма вже б за це, я вже не говорю про все інші, там, Мінський договорняк і проче, суто політичне, ми говоримо, значить, про втручання в економіку. Хто йому це підказав? Які ідіоти? Чи не навпаки, не ідіоти, а злочинці, які хотіли на цьому житися? Підпільні були в нас фінанси? Були. Фінанси акумульовані партійним апаратом були. Фінанси акумульовані бандитськими угрупуваннями. Фінанси акумульовані так званими цеховиками, це підпільне виробництво. У них фінанси були. Звичайно, що ні. Але у фінанси були тільки у якого-то там полпроцента народу, а може ще й менше. Ну, це ще... І всі вони були незаконні. Значить, ну, може, крім партапарата, у них законно залишились фінанси, яких не забрали. Значить, і от вони лише могли створювати холдинги, от ці підприємства. Тобто, фактично, Кучма, як представитель директорської червоної бюрократії, фактично, мабуть, і розраховував на таких своїх подільників, що вони стануть олігархами сьогоднішнього типу і так далі. І тому я коли навіть тим, хто займався земельними питаннями безпосередньо, я підходив і говорив, ви прочитали Чаянова кооперації? Вони навіть не слышали такого прізвища. Я їм приносив ксерокопію. Це, ну, на брошурка, на тоненька брошурка, там где-то було, я знаю, сторінок, мабуть, 60, я вже не помню зараз, где-то вона мені затерялась. Ну, вона була видана вот, там где-то в 88-му році, чи в 89-му, чи, може, трошки раніше, от період Горбачовської гласності. Значить, ті, які кинули сразу за Кучмою ділити це все, вони ніхто. Але закаркувалося в мозгах, що от це от перший крок для прихватизації землі, під нормальним правильним приватизацією землі, забезпечення права власності на землю всім громадянам, які захочуть купити і так далі. Це маніпуляція, лозунгова маніпуляція, так як це робив, аналогічно, як це робив Ленін, мир народам, земля крестьянам. Значить, аналогічно, що землю отримали крестьяне, во. Значить, лозунг був аналогічний, тут же такий же самий лозунг, тобто я це називаю необольшевізмом сучасного розлива. Значить, але оце от закаркувалося, але багато хто відчував, що ми не готові. Не готові до нових відносин. Отсюда і з'являлися так звані мораторії на ті статті земельного кодексу, які пов'язані були з реалізацією, тобто з продажем землі, будемо говорити таким от загальним словом.
Значить, ну і перший, коли я столкнувся, начал говорити, що земля – это об'єкт власності всього українського народу, як український народ там буде розмежовувати реалізацію права власності на землю, вже буде залежати від конкретного закону. Але цей конкретний закон не повинен писати лівою рукою під правим коленом і приймати за один. Його треба вдумливо, проводя купу різних наукових досліджень, експериментів і прочее. Тому що не можна так одним махом вот это вот все вирішувати, може бути шляхом експериментальним деякі речі вирішувати і дивитися. Але ніхто в той період не прислуховувався. І коли я безпосередньо от зіткнувся от з таким, я би сказав, панібратством, є таке слово. Не знаю, на українською як буде звучати. Так і буде. Так і буде. Панібратство по відношенню до земельних відносин і до землі. Значить, що мене здивувало, це я розумію, що влада, носій нашої влади, вину, депутати, значить, може і я на якихось перших, винуваті в тому, що весь час подовжували мораторій на продаж землі. І в цей же час мораторій для чого вводився? Для того, щоб був час підготовити відповідну законодавчу базу. І ніхто нічого не робив. Ну, дехто робив, але воно не, його не могли просто прийняти. І таке може бути, да. А мораторій продлівався. І останній раз, що мені вже закаркувалося, це коли був уряд Тимошенко, перед 2008, здається, 2009 рік, от на заключному етапі президента Ющенка, його періоду. Значить, тоді то, що називалося всесвітня фінансова криза. І був прийнятий закон, внесений Кабінетом міністрів, тоді під керівництвом Тимошенко, значить, про деякі зміни деякого законодавства в зв'язку з цією от кризою, там прочее, був такий закон. І там цим самим законом, прикінцевим, ми не будемо говорити сам про сам закон, тому що я його вже навіть і не пам'ятаю всі ці моменти, а прикінцеве його положення, значить, були направлені на продовження мораторію, знову мораторія. Це був закон, здається, 8-го чи 2008 року, продовження мораторію. І наш великий патріот, за якого я відкрив, це єдиний президент, за якого я голосував, Ющенко. Я был его представником в территориальной комиссии в Шевченкинском районе, Шевченкинского округа, уже не в окружной, не первого уровня, а высшего уровня территориальной комиссии. Значит, сам от него я был представником. Он вносит конституционное подання на неконституционность вот этой вот нормы, про мораторий. Там были две нормы. Норма, повязана с банковской системой, и с мораторием на землю. Я то не помню, тому що ми відкрили провадження, потім розділили, земля окремо пішла, банки окремо пішла, мені досталась земля. Це, по-моєму, 12-й був пункт перехідних положень. Значить, вам, як судді Конституційного суду, на тлумачення? Так, я став доповідачем. Ні, не тлумачення. Там було про неконституційність, ага. І ми розглядали питання конституційності, неконституційності. Тобто там повинно бути було рішення, це не трактування, не тлумачення. Значить, і мені попалося, як судді-доповідачу, звичайно, я це більш глибоко вивчив з точки зору Конституції, чому я так сьогодні пергую 13-ї, 14-ї, 5-ї статтєю. Значить, і скільки справа була відкрита, тобто ні у кого не викликало ніяких там підозр, що це нема підстав для відкриття. Коли приходить конституційне звернення або конституційне подання, що спочатку робить Конституційний суд? Він вирішує питання, а чи є там предмет? Значить, і якщо є предмет, відкривається справа. А нема предмета для обговорення і прочее, то відмовляють у відкритті. Значить, на тому період ніхто не говорив, що там нема предмета для дискусії. Справа була відкрита. Значить, я її підготував як суддя-доповідач. І коли я вже після доповіді, на доповіді теж, я розказав свою позицію, ніхто переважно не запевнив. Ну, дискусії у нас бувають, вже ж там серйозні дискусії, задають питання, але ніхто.
І прийняли рішення, що да, ми обговорили, але там в мізках засвітилось, і суддя-доповідач має підготувати проєкт рішення. Звичайно, що від проєкту рішення до кінцевого рішення буває роками проходить, але все одно цей проєкт обговорюється, він може обговорюватися і 2-3 роки, але він обговорюється, він є. Вот. А готовить ее судья-доповедач. Вот я, как судья-доповедач, подготовил цей проект решения, вынес его на обговорение. Коли все прочитали, глубокомысленно, якщо не в лапках взять это слово, задумались, значит, что-то там обговорили, и, ну, сказали, ну, продолжим обговорение там через тиждень на наступном засидании. І на це наступне засідання появляється проєкт ухвали про закриття провадження. Тобто не без кінцевого рішення. Так, да, кінцеве рішення може бути. Закрити провадження і все. На якій підставі? Значить, той, який написав, на підставі, що воно безпідставно відкрите. Тицьмо радість. Коли його відкривали, підстави вважалися, що є. А чому через місяць вже нема підстав для його відкриття? Це зробив голова Конституційного суду? Ні, це не, ну, голова Конституційного суду також доклався. Ну, не голова ж Конституційного суду написав цей проєкт. Я не помню, хто із судді написав проєкт ухвали. Кожен суддя, ну, такий регламент і такий закон, і той був, думаю, що і сьогодні, це не лише проєкт пише суддя. Може написати будь-який суддя, навіть не доповідач. Бували випадки, коли я за доповідача писав деякі проєкти, і вони вважалися альтернативними. Це допускаємо, це не є порушенням. Значить, і хтось от написав отакий проєкт. Звичайно, що я думаю, що це не обошлось без впливу адміністрації президента, або тоді називалося секретаріат президента. І всіх олігархів, які хотіли хапанути. Тому що ні з того, ні з того. Ну, сам проєкт про неконституційність Насіл Ющенка. Тобто він ставив питання про неконституційність мораторія. Значить, таким чином, об'єктивно, логічно, він був за те, щоб сьогодні вирішити питання про прихватизацію української землі. Значить, а іначе чому би тоді виносив проти мораторії? Вибачте, що переб'ю, я просто дуже хочу заакцентувати увагу наших слухачів на важливий момент. Фактично, в Конституційному суді справа потрапляє Віктору Івановичу як доповідачу. Віктор Іванович пише доповідь, яку я неодноразово читав. Проєкт рішення. Проєкт рішення, так. І цей проєкт рішення міг бути проголосований. І цей проєкт рішення за тим змістом, який в ньому закладений, він настільки лякає ті сили, які хотіли вкрасти українську землю, і які зараз вже з приходом Зеленського змогли це проголосувати, цей антиконституційний закон, що вони просто закривають справу, не приймаючи по ній ніякого рішення. Це був 2009 рік. Проєкт я цивою в моїй книзі «Чому я був проти», там, де всі мої окремі думки по різним, акумульовані різним, там є цей проєкт, я як додатково, бо я спочатку книгу свою писав, що були викладені ті рішення, на які я писав окремі думки і мої окремі думки. А тут вже окремі думки, на ухвалу окрема думка не писалася. Значить, але тим паче, що ж писати, коли я проєкт рішення. То от я ту книжку я і загнав дослівно, все, як в архіві написано, свій проєкт рішення можна прочитати. І він став базою вже потім, коли в 2009 році, почалися дискусії навколо законопроєкту Зеленського, значить, про землю сільськогосподарського призначення, про прихватизацію землі. Значить, я суддя то відставки ще з 15-го року, 19-го, але мене було обрано в склад науково-дорадчої ради при Конституційному суді. Ступінь і статус подібних людей, тобто відповідно до цього статусу цієї організації, кожен, суддя складу Конституційного суду може обратитися до члена вот этой консультативно-нарадчої ради з пропозицією, щоб він дав свій погляд або свої висновки з приводу того питання, яке перебувает его провадження на его розгляді. Та вот тогда суддя САС звернулся до мене. Значит, я на базі того рішення 9-го року
підготовили. Ну, звичайно, що мої уяви і філософські, і інші стали вже трошки більш розвинутими по відношенню до 2009 року. Вчати я йому написав також на 10 сторінках висновок. Значить, а вже коли це був період, ще коли був законопроект. І фракції, переважно це була фракція «Батьківщина», значить, і плюс інші, вони з'явилися, намагаючись перешкодити шляху для прийняття цього закону, вони звернулися до Конституційного суду про тлумачення, трактування 13 і 14 статті, те, які говорять про землю як об'єкт власності всього українського народу, як його тлумачить в контексті можливої прихватизації земель сільськогосподарського призначення. САС був по розподілу, став суддєю доповідачем, а от він звернувся, я йому написав. А після прийняття весною 2020 року вже закону, то був законопроект, значить, знову та ж фракція, ті ж люди, які подавали на тлумачення, тепер вже подали на неконституційність, і суддєю став суддя Литвинов. Значить, і тут він до мене також звернувся, тому що у САСа вже все прочитали, САС роздав, поняли, що це може бути базою, тепер я Литвинову вже надав базу, значить, то ж саме. І тут починаються дивні речі. Значить, коли в 20-му, да, здається, чи? В 20-му році, значить, почали засідання Конституційного суду, спочатку по справі САСа, для тлумачення. І оце рішення, фактично, яке базувалося на моєму висновку, проголосовується за основу 11 голосами. Это из 16 там, чи 17, я не помню, не совсем. 16, мне да, не полный склад был, але 11 для принятия решения за законом и за регламентом достатньо 10 голосов. Тут запас уже есть, 11 решений. И начинается сбоку администрации президента, который сегодня офисом, вот эта свистопляска наезда на Конституционный суд. Тобто Зеленський заблокував роботу. Фактично Зеленський, да, разом з Веніславським, з Сівгірією, яка от була представником від Верховної Ради в Конституційному суді, почалась бешена атака. Звичайно, що бешена атака почалась на суді. Ну, по-перше, а чого вони злякались? Рішення проголосоване за основу. Тобто, от тоді, що у мене не проголосували тоді за основу, внесли в 9-му році, внесли альтернативний на закриття, а тут вже проєкт рішення проголосован за основу, це база. Як правило, те, що голосується за основу, на майбутнє почти не втрачає силу. Ну, у нас були випадки, значить, навіть думаю, що також пов'язане з тиском. Ну, якщо у людини склалася вже позиція, то чорта з два вони її відступить. А якщо ви відступить, то може один. А їх там 11 там було. Запас. А там запас був цілих один. Це саме. І починається атака і на персональний. Як би ми там не відносились умовно до Тупицького, не відносилися там до Космінина. Це інше питання. Богу Богова, кесарю кесарю. Миші окремо, котлети окремо. Значить, в цій конкретній ситуації по землі їхня позиція якраз була на боці українського народу. Що оце от рішення, значить, і майбутнє рішення і тлумачення, воно в такому аспекті, що закон є неконституційним. І тут же ще в чому небезпека була. Якщо б через два, через три засідання це рішення стало, тобто проєкт рішення стало рішенням, є так звана тяглость правової позиції. Значить, наступним іде то, що у Литвинова було звернення про неконституційність, автоматично вже на майбутнє це запрограмовують рішення про неконституційність. Тому що фактично Конституційний суд не відступає від своїх попередніх позицій. Я такого не пам'ятаю. Може, тут этот, ну, сьогодні віляючий склад імені Зеленського. А тяглость вот этих вот моментів, воно зберігається. Навіть так і пишеться і в науці, і в рішеннях пишеться тяглость позиції. Отступить от позиции попередней,
Ще, коли виникають зовсім інші якісь правовідношення в суспільстві вступають, як правило, ця позиція, будь-яка позиція тримається 20, 30, 40, може 50 років. От чому там багато хто говорить про так званий прецедент? Такий прецедент мог возникнути в 12 сторіччі ще. Так. Але він на сьогодні діє. От це от і є тяглость той прецедентної англо-американської системи. Значить, тому наші суди також дотримувалися так званої тяглості правової позиції. І попереднім в проєкт різним рішенням, які колись приймав Конституційний суд, ми так і писали, що Конституційний суд уже висловив з цього питання свою позицію в такому-то рішенні, там 1997 року, 1999 року, 2005 року. Тобто вона отак викладається, якщо хто от там у нас чути і побачить деякі судові рішення, от ця тяглась позиція, вона простежується. Тут, звичайно, що вся ця шайка перелякалась. Значить, і фактично заблокувала діяльність Конституційного суду. Фактично ті люди, як САС, як Літвінов, і вже дотягнули, що вони вийшли в відставку в зв'язку з закінченням 9-річного періоду конституційного. Новий невідомо, як себе поведуть, значить, при цій. Тобто, таким чином було недопущення прийняття рішення, які би визнали цей закончик 2020 року про так званий обіг землі сільськогосподарського призначення неконституційним. І ми маємо от ту проблему, що сьогодні той закон повинен сьогодні нібито почати діяти во всій своїй красі, як кажуть. Цей закон, проголосований президентською зеленою фракцією неукраїнських слуг і фракцією попереднього президента Петра Порошенка, який за випадковим збігом обставин, так піклуючись про бідних пайовиків, бідних бабусь, які мають продати землю, збільшив свій земельний банк до 500 тисяч гектарів. А, ну і ще там проголосував вже ж Пінчуківський Вакарчук, Пінчуківський голос. От така ситуація. Фактично ми маємо, що перший президент Кравчук, цей момент я забув сказати в контексті розпаювання. Саме при Кравчуку академік Савлук написав про розпродаж землі, фактично, доктринальні речі, просто страшні доктринальні речі. Кучма їх реалізовував у вигляді розпаювання як першого етапу вже впровадження злочину, а далі Ющенко хотів продати, але не вдалося в Конституційному суді, справа потрапила до вас. Янукович там окремо, він під себе земельний банк робив. Петро Порошенко в першій каденції не мав фізичної можливості. А Зеленський по приходу разом при співпраці з попереднім президентом проголосували за антиконституційний закон. Ну, тут прикол... Я жартома сказав. Я розумію, так. Тіпкуючи, так. Ну, на цьому приколі вони на своїй комісії хочуть десятки мільярдів доларів заробити, обезземеливши наш український народ. Фактично створивши нам ситуацію аналогічну до палестинської в багатьох сенсах. Або до Мадагаскарської. Да. Або до Мадагаскарської. Тут якась така дика гримуча суміш. Проте вже на завершення і як анонс на наступне відео Зеленський, заблокувавши роботу Конституційного суду в той свавільний спосіб, в якій це було зроблено, чи мав він такі повноваження, чи немає там якихось порушень законодавства? Ну, порушення законодавства, думаю, що в будь-якому аспекті. Ну, по-перше, його колег... Тут же ще так, судді повинні мати мужність. Користуючи, коли судді не мають мужність, а ще та категорія судді, які мають багато шкілетів в шафі, значить на них легко впливати в різний спосіб. От тоді, коли відбувалося друге засідання, уже по неконституційності, нібито сорвав засідання хто? Веніславський, який представником був президента в Конституційному суді. Він не явився.
Хотя явились оба позывача, будем так говорить загальными словами, тобто два автора конституционного подання. Явилася Савгиря як представник Верховної Ради, тобто відповідач, якщо говорити вже мовою цивільного законодавства. І не з'явився Тупицький як голова конституционного суду і спікер, ведучий засідання, тому що за законами, за регламентом веде він. Він в зв'язку з неявкою взяв, відклав. Тобто дали їм таку можливість люфт продовжати атаку. Та до лампочки явився чи не явився той Веніславський. Це не суд загальної юрисдикції, де неявка кого-то із сторін, значить, є підстави для відкладення. Це конституційна юрисдикція. Тут норми і певні аспекти цивільного законодавства ніяк не працюють. Если б я был тогда головой, сказал, ну не явился, ну и черт с ним, ну и без с ним. Нехай не являлся, нам это не проблема, нас нигде это не перешкоджает для відкриття и слухания. Значит, они дали таким деякі судді, звичайно, що багато отакі от как-то Тупицький, там ще Касмінін, вони чим-то були переляканы. І вони отут дали заднього хода, до этого проголосував, не проголосували тогда за УСАСа по этому рішенню. Вот тут дали задній ход, таким чином открыли люк для різноманітних впливів на ту категорію судді, яка була або ім'ї вже призначена. Там так. Первомайські, ще якісь, значить, або ті, яких можна було взяти за цугундер, значить, і таким чином почалась оця от бешена атака і заміною. А сьогодні то взагалі, я взагалі нікого фактично там не бачу, ну, може, з большою натяжкою одного, може, двох від сили, які в той чи інший аспект можуть протестувати, але ну, не такі бойці, як у нас були у нас навіть при Януковичі. Там, на превеликий жаль. Да, на превеликий жаль, там Ястицюк, ще там один суддя, значить, при Януковичі ми навіть при ньому держали фронт. Да, нас було мало, нас вони фізичними голосами задавлювали, але ми мали можливість протистояти. Я сьогодні можливості, ну, почти не бачу. Ну, разве що з великою натяжкою можна сказати про одного чи двох. Дякую вам за позицію, дякую вам за цю розмову. Питання дій Зеленського, їх кваліфікації в блокуванні Конституційного суду буде предметом нашого наступного відео. А я ще хотів сказати, що треба дякувати не тільки, дякую вам, тому що от ви теж піднімаєте оце питання. І на вас, я знаю, є наїзди, тому що ви інформаційний, робите позитивний вброс для людей, які не знають суті предмету. А ви їм допомагаєте таким чином, ну хоча б замислитися. Це не обов'язково стати на нашу позицію, це не так легко. Але задуматися, проаналізувати, сопоставити, тому що у нас багато хто чіпляє голий факт, не дивлячись про системність, про системний підхід, про оцінку сукупності фактів і відповідну оцінку цих фактів. Тобі дякую вам. Дякую всім глядачам. Ця інформація дуже важлива, відео вийшло об'ємне, але воно таке концептуальне, і якщо ви хочете дійсно зрозуміти, що в нас відбувалося в земельному питанні, яке є наріжним каменем, насправді, державоутворення, державного будівництва, тому що земля – це не просто засіб виробництва, але про це ми ще окремо поговоримо. Тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важлива інформаційна підтримка, і з допомогою цих простих кроків цю інформацію отримає якомога більша кількість українців. Дякую і до наступних зустрічей.